СБУ викрила фінансову піраміду B2B Jewelry. У неї вклали 250 мільйонів доларів, 600 тисяч вкладників. Співробітники Служби безпеки України задокументували, що до організації фінансової оборудки причетні понад 20 осіб, задіяно більше, ніж 100 підконтрольних юридичних осіб. За період функціонування піраміди з початку 2019 року організатори придбали за незаконно отримані кошти один з островів Дніпровського каскаду з розташованими на ньому об'єктами нерухомості, 18 елітних позашляховиків вартістю понад 100 тисяч доларів США кожний, коштовності, інше рухоме та нерухоме майно. 27 серпня у межах кримінального провадження правоохоронці провели 48 обшуків у Київській і Вінницькій областях та в Одесі. Судом накладено арешти на майнові активи зловмисників, банківські рахунки, рухоме та нерухоме майно, у тому числі оформлені на підконтрольні юридичні особи. За результатами слідчих дій буде прийнято рішення щодо повідомлення фігурантам про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень.